Доброго ранку, шановні глядачі. Ми знову повернулися до нашого ефіру. Наш ранок триває. Сьогодні він просто насичений гостями у нашій студії. І от тепер наступна наша гостя – це Тетяна Білоусова, голова громадської організації «Молоток». І сьогодні ми поговоримо про досить таку цікаву тему – це нові методики виховання дітей. Ну, я думаю, досить таке традиційне питання – що ж це за методики такі? Так, я розумію, традиційно в нас зараз реформи у світі відбуваються такі серйозні. Взагалі ці методики є дуже простими. Те, що від чого ми йдемо, то ми реалізовуємо проєкт, він називається «Можливості пізнання танцю в дитинстві» і орієнтований саме на дітей від 0 до 3 років. І це методика, яка буде розроблятися, і вже зараз вона розробляється, для вихователів дитячому садочку і також для хореографів. І її основна мета – це розвиток цих дітей в тому, аби не нав'язувати наші те, що ми знаємо дорослі, наприклад, ми знаємо, як взяти м'яч в руки і що з ним потрібно робити, а дати можливість дитині самі пізнати, побачити цей м'яч і самі спробувати з ним якісь дії. Від цього буде розвиватися як її креативність, так і її величезна фантазія, і також вона буде відчувати, що вона щось може сама творити і сама пізнає світ. Угу. А ви казали, що для якого віку це? Для маленьких дітей? Для дуже маленьких дітей від 0 до 3 років. А чи можливо таку методику застосовувати і для діток більш старшого віку? Я думаю, що можна, але взагалі-то, якщо брати навіть психологію дитини, то, я думаю, більшість знають і більшість там десь вивчали або чули, що до 3 років взагалі-то формується сам характер людини і формується особистість лише до 3 років. Вже від 3 до 5 розвиваються трошечки інші речі в дитині. Тобто вона вже починає там, вона вже може бачити, вона вже може ходити, вона вже дехто може говорити, вони вже знають відчуття, як відрізняється холод і як відрізняється тепло. Тому від 3 до 5, я би вже казала, це зовсім інший вік. Їх застосовувати можна, але вже враховуючи і особливості цього віку. Добре, а скажіть, будь ласка, як, власне, відбувається це впровадження цих методик? Ну, на даний момент ми знаходимося на такому етапі, якби там по нашому проєкту. Поки що впровадження – це лише написання і створення такого методичного матеріалу, посібничка невеликого. Причому ми так вирішили, бо це велика команда людей, яка це робить, вирішили це робити не таким сухим посібником, до якого звикли в університетах, до якого звикли ми всі, там відкриваєш і чітко написано, нудна, суха теорія. А це все робити більше як художню літературу, в тому, аби щоб в цьому посібнику як вихователі, так і якісь хореографи, так і люди, які працюють, займаються мистецтвом, іншими видами мистецтва з дітьми, так і батьки змогли знайти для себе якусь цікаву інформацію. На даний момент це розробка самого цього матеріалу методичного, і надалі планується презентація в учбових закладах, вищих учбових, для студентів, також для хореографів, для викладачів, для вихователів, і працювати в дитячому садочку. І окрім цього, те, що найважливіше, це вже в нас була вже така якби практика в тому, аби створити виставу для дітей такого віку від 0 до 3, і планується постановка ще однієї вистави. Тут у нас на Закарпатті, це буде дві постановки, закарпатська версія і київська версія. Так що можна було і там показувати, і їздити по Україні. От знаєте, цікаво, досить цікаво. Ви зауважили, що це для вихователів і хореографів. Це дуже якось несподівано, тому що я не почула педагогів, там, вчителів. І ще одне, чому саме хореографів? От, і таке само вистави для маленьких дітей. Просто це важко уявити виставу для дитини, який всього лише місяць, або який всього лише 3 місяці, що можна показати. І взагалі, як це впливає на дитинку? Ну, чесно кажучи, коли я сама вперше побачила, я коли почула про те, що такі вистави можливо робити, і вони є, і їх показують, я сама не могла уявити, як це може відбуватися. Ну, я займаюся театром, і для мене це було, опс, як це воно, як це може бути. Але, по-перше, для те, що ви питали про хореографів, чому хореографи саме? Оскільки наша направленість на
те, коли люди працюють, коли дорослі там вихователі працюють з дітьми в садочку. Або зараз є дуже популярно робити хореографічні класи від самого маленького. Угу. Я думаю, всі пам'ятають і всі звикли, коли там займатися гімнастикою потрібно з народження, угу. займатися хореографією потрібно з народження. І, на жаль, ніхто із нас не думає про те, що під час того, коли професійний хореограф бере дитину 3 роки і пробує з нею зробити якісь розтяжки, якусь гнучкість, можете помітити, візьміть будь-яку дитинку маленьку, попросіть, нехай вона своїми пальчиками достане до пальчиків ніг. Коли вона буде нагинатися, вона буде згинати свої колінця. Угу. А чому? Тому що вона оберігає свої коліна, і це йде підсвідомо. А на жаль, там хореографи, гімнасти, вони звикли, ні, треба тягти, і таким чином ламаються тіла. І ні для кого не секрет, після 35 вже хореографів не існує, вже ти не можеш танцювати, ти маєш проблеми з ногами, ти маєш проблеми з спиною. Тому якби нам хочеться донести до хореографів те, що ви можете творити з дітьми і розвивати їхнє тіло, але не ламаючи його. Бо не факт, що ця дитинка, вона буде далі професійно цим займатися. А от з вистави також ми робимо хореографічні. Тобто постановка йде в основному на рухах, з використанням різних предметів і з малесенькою ідеологією, але з тим, що і діти можуть потім ці предмети чіпати і можуть входити в цю виставу, в ній приймати участь. Ага, така якщо чесно, вона інтерактивна, так, і якщо чесно, там немає величезних хореографічних пап. І чого, коли там ми хореографів запрошуємо для такої вистави, вони приходять і кажуть, так чого це я маю танцювати? Це ж взагалі там елементарно. Дайте мені показати все, що я вмію робити, всі свої можливості свого тіла, все, що я навчився. А тут ми просимо мені трошечки приземліться до дітей. Опустіться і подивіться їм в очі. Досить таки цікаво. А дітки разом з батьками перебувають під час цієї вистави? Чи батьки, можливо, окремо? Ну, взагалі, це, звичайно, важко уявити. Ну, найкращий варіант, коли це з батьками. Але батьки існують на виставі для того, аби допомогти дитині. Тобто, щоб дитина себе психологічно комфортно почувала, оскільки вона є там біля мами або біля тата. Раз. І другий момент, в інтерактивній цій виставі, ну, там є деякі такі моменти, коли ми говоримо про те, що світло зараз буде, коли світло буде синім, то ми будемо просити всіх діточок повернутися назад до своїх батьків на свої місця. І от в цей момент, якби якраз батьки можуть долучитися і так покликати, дати такий натячок невеликий, синє світло, іди сюди. Але не більше. Головне, щоб як ж не дай Боже, щоб хтось, я розумію, це неправильно, але батьки цього не зрозуміють, коли хочеться дитині дати м'ячик і показати, що його можна котити. От в цьому ми просимо залишити дітей, дати їм їхній простір. Там на цьому майданчику працюють лише діти. Ага. Хоча після вистави є можливість всім і батькам туди вийти і там з ними разом гратися. А хто впроваджує власне ці методики? Ну, це все ми почули і взагалі почали переймати цей досвід. Біру тебе не відчути. Вона є педагог, і вона з Литви, з Вільнюса, і педагог, і хореограф. І вже більше 10, мабуть, років вона займається саме тим, що робить вистави для дітей такого віку, і також вона працює з дітьми такого віку, тобто вона їх навчає хореографії, і починається це насправді від 0 до 16 місяців. Я була на занятті, де вона проводила для таких діток заняття. От, і це основне, це її методика, але воно влітку, коли ми тут в Нижньому селищі, в Хуському районі, влаштували разом з нею такий тренінг для хореографів. От тоді у нас у всіх разом хореографи з усієї України, педагоги і Біруте, в нас виникла ідея, що потрібно це ще трошечки дати в Україні цей поштовх. Оскільки вже, наприклад, в Литві вона вже має методичні посібники, які використовує відділ освіти. Тобто в навчанні вони вже використовуються в школах, не лише в спеціалізованих якихось школах. А ви проводите, зокрема, якісь тренінги от в дитячих садочках, чи запрошують вас в школах? Ну, я розумію, що для школ це трішечки вже, але все-таки. Є тренінги, які ми проводили влітку і плануємо це робити ще в дитячому садочку для діточок такого віку, де ми з ними займалися по півгодинки, по 40 хвилин, там в залежності, оскільки ми займалися із
з віком від 0 до 3, і від 3 до 5 років, і від 5 до 7. Це було таке, якби те, щоб показати і побачити різницю в дітях, і наскільки по-різному потрібно абсолютно вибудовувати своє заняття. І плануємо це робити надалі, але це з навчанням. Тобто нас не так багато є, хто це може робити на даний момент в Україні. Для цього і хочемо мати цю методичку. Ну і таке останнє питання на завершення. От мені цікаво, в принципі, як і мамі. Дивіться, є дуже багато справді методик. Глен Доман, Монтесорі, Зайцеви. Чи є щось спільне? І от, наприклад, вони використовують, знову ж таки, якісь предмети у вихованні, там, навчанні дітей. А чи щось от використовується і у вас? Використовується, але використовується, я би сказала, від кожного щось своє, що може використатися. Для нас основне в нашій методиці – це давати можливість дитині самі пізнавати світ. Пізнавати і його досліджувати. Це те, на що насправді, мені здається, зараз у нас в Україні по нашим реформам освітнім, воно і є якби одним із ключових моментів не стільки дитині насаджувати науку на голову, як дати дитині самі потрошечки підходити і пробувати якісь речі. Те, що там зараз в перших-других класах в основному діти граються, але через гру вони багато чого дізнаються і пізнають. Не так травматично, вони отримують свої відповідні навики. Знаєте, ну дуже цікава в нас відбулася з вами бесіда, тому що справді вихованню дітей все-таки треба приділяти неабияку увагу, тому що, ну я не знаю, як колись казав Чарльз Дікінс, діти – це совість нації, і варто все-таки звернути на це увагу, тим більше, коли ви сказали, що формується особистість в перші 3 роки життя, і тому справді варто на цьому закцентувати свою увагу. Я думаю, і батьки, і педагоги, і хореографи почерпнули для себе багато корисної, цікавої інформації. От, мені дуже приємно особисто було з вами спілкуватися. Для себе дуже багато пізнала. От, дякуємо вам за зустріч. Ну, а ми не прощаємося з вами, тому що наш ранок ще триває. Не перемикайтеся.